Створення набу було одним з основних завдань, яким впорався нинішній склад парламенту. Ми створили незалежний орган по боротьбі з корупцією на вищих ешелонах влади, і ми бачимо, що сьогодні його робота опинилася під можливим зривом, тому що замість того, щоб вони відкрито, публічно розслідували факти корупції в вищих ешелонах влади, бачимо, що вище керівництво набу опинилося під впливом політичної групи. Ця група чули фактичний керівник НАБУ Гівого глава по друг Саакашвілі, Сакварелідзе, Лещенка і Саакашвілі. і там проглядається також і Григоришин. Також бачимо, що замість того, щоб розслідувати справу по купівлі народним депутатом Лєщенком квартири, і, до речі, сьогодні була заява на ЗК стосовно того, що вони вбачають в цьому факт адміністративного правопорушення, і буде накладатися штраф. То набу відмовилися розглядати. Натомість ми бачимо, що всіляко педалюється фальсифікація справи Миколи Мартиненко, нашого колеги. Хочу нагадати, що 30 листопада вже пройшов рік, коли Микола Мартиненко вчинив як мужній політичний державний діяч. Він склав мандати, склав, що політичні ігрища навколо нього і фракції Народного фронту не будуть подовжуватись, і він буде вже як простий громадянин, здавши мандат, буде захищати свою честь і гідність сусідів. Жодної справи нема. Ми звертаємося до всіх працівників НАБУ, які е, вірили, що це новий орган, і вони повинні речі, публічно відкрито боротися з корупцією вищих членах влади, що вони повинні е, прийняти рішення або працювати по новому, як вимагає суспільство після майдану, або врешті-решт керівництво, яке е, контрольоване політичними групами, повинно написати заяву у відставку.